Захисники України і переселенці отримали супервигідні умови для придбання квартири. Але тим, хто врешті хоче вирішити свої житлові проблеми, варто поспішити. Оновлена бюджетна програма передбачена лише до кінця 2019 року. Як нею скористатись, розповіли у Херсонській облдержадміністрації під час розширеної наради з питань будівництва доступного житла. Наші ініціативи, вони почуті. Були звернення до профільного міністерства, до Кабінету міністрів, щоб відновити фінансування державних житлових програм з державного бюджету. Такого в історії ніколи не було, щоб 100% планові рішення реалізовувались у такий короткий термін з таким серйозним фінансовим ресурсом. Фінансове забезпечення житлових програм з державного бюджету збільшено на 500 мільйонів гривень. Кошти спрямовані на програму «Доступне житло», за якою учасники операції об'єднаних сил та вимушені переселенці можуть придбати квартиру за півціни, бо половину заплатить держава. Також цим двом категоріям населення пропонують вигідні умови кредитування. 200 мільйонів гривень з державного бюджету передбачено, 100 мільйонів гривень – це на надання пільгових кредитів учасникам АТО і 100 мільйонів гривень вимушених переселенцям. Це пільговий кредит терміном погашення до 20 років під 3% річних. Перший мінімальний внесок – 6% від вартості житла. Наразі формуються черги. З 3 грудня в Херсонському регіональному управлінні Держмолоджитло розпочато прийом заявок, який триватиме лише 3 дні, оскільки терміни використання виділених коштів дуже стислі. Це кінець цього фінансового року. І кошти треба використати дуже значні протягом буквально 2 тижнів цього року. У нас є 3 дні для того, щоб офіційно для пільгового кредитування ми сформували першу чергу кандидатів. І за цими результатами нам буде відповідно проведено перерозподіл цих коштів. А за програмою доступного житла ми будемо працювати трошки довше, пару тижнів. І я сподіваюся, що ті громадяни, які не зайдуть у нас в програму пільгового кредитування, ми обов'язково їх задовольнимо в рамках програми «Доступне житло». Нам необхідно сьогодні за результатами сьогоднішньої наради визначити потребу, спроможність нашу, і далі визначити механізми того, як донести всю цю інформацію в столицю, для того, щоб передбачити необхідну кількість ресурсів для вирішення цього питання по суті. Одержувачі кредиту можуть самостійно вибирати житло. При цьому є певні умови. Придбати квартиру можна як у новобудові, так і на вторинному ринку. Але житло має бути прийняте в експлуатацію не більше 25 або реконструйоване не більше 15 років тому. Таких об'єктів, принаймні, у Херсоні обмаль, оскільки що 4 регіональних програм фінансуються лише 2 обласні, і то частково. У Херсоні та Каховці молодіжне будівництво майже не фінансується. З обласного бюджету станом на сьогоднішній день на програму молодіжного кредитування було виділено 7,1 мільйони гривень, що складає 64,5% на заходи програми. За рахунок цих коштів 13 молодих родин змогли отримати державні пільгові кредити на будівництво власного житла, з яких 7 – це родини АТО. Місто Херсон цього забезпечило 7% від програмних планових показників. Така, на жаль, ситуація склалась із місцевим бюджетом міста Каховка. Зараз в проєкті бюджету, який наданий міською владою, на жаль, кошти не передбачені. Тобто є програма, але кошти не передбачені. Але в нас є з вами час. Ми на бюджетній комісії бачили ваше звернення. Я вам хочу сказати, що в бюджетній комісії у вас завжди була підтримка. Це питання буде знову розглядатись, і ми будемо пропонувати міській владі все ж таки підтримати в проєкті бюджету на 20-й рік, щоб все ж таки кошти були закладені. В рамках діючих державних та місцевих програм нові об'єкти будує компанія МЖК. Наша компанія МЖК «Місто Херсон» 30 років будує в Херсонській області. Будує якісно. 20 років ми співпрацюємо з державним фондом. На кожну 1000 гривень державних коштів ми вміємо долучити 7000 гривень інвестицій. Тому для регіону, для міста, для області це дуже вигідна економіка.
Учасники робочої наради узгодили дії, аби якомога більше сімей мали можливість скористатись додатковими можливостями і вирішили свої житлові проблеми. Зазначимо, що кількість зареєстрованих в Україні внутрішніх переселенців із Криму та Донбасу на 1 листопада 2019 року складає трохи більше 1 мільйона 370 тисяч осіб. Із них лише 1% мають власне помешкання, решта винаймають або проживають у родичів чи знайомих.